Вчений з Харкова допомагав рашистам покращувати ШХ, де його викрила Служба безпеки України. За даними слідства, чоловіку 72 роки, і він на замовлення ворога розробляв спеціальні креслення. Потім свої розробки передавав знайомому, гендиректору одного з рашистських машинобудівних заводів. На цьому ж підприємстві виробляють шахеди, відомі під маркуванням «Герань-2». До розробки дронів вчений ще й залучив свого колишнього студента, який зараз в РФ є і допомагає окупантам. Затримали зрадника вдома і вже повідомили йому про підозру у пособництві державі-агресорці. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Крім того, планується заочно повідомити про підозру спільнику фігуранта, колишньому студенту Харківського вишу, який переховується в Росії.